В ефірі «Мистецька палітра». Мої вітання. Для сьогоднішньої програми ми обрали досить оригінальну і, як на мій погляд, для багатьох улюблену тему. Мова йтиме про народну іграшку, виготовлену власноруч. Це можуть бути різні звичайні іграшкові вироби. Може бути лялька-іграшка, а може і оберіг – лялька-мотанка. У чому їхні схожість та відмінність, та як навчитися їх створювати – про все це і будемо говорити з нашими гостями. Знайомтеся. Ірина Володимирівна Шамрай, науковий співробітник Черкаського обласного художнього музею. Вітаємо вас у нашій студії. Ольга Миколаївна Отнякіна-Бердник, заслужений майстер народної творчості, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Вітаємо вас у нашій студії. А також Галина Володимирівна Тимошенко, майстер народної творчості, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України та керівник зразкової художньої студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки». Вітаємо вас у нашій студії. І також її вихованка Оля Баранік. Вітаємо. Ось таким чудовим товариством ми сьогодні будемо говорити про так звану народну іграшку. Ви бачите, шановні телеглядачі, що сьогодні у нашій студії дуже багато представлено різних іграшок і з різних матеріалів. І сьогодні ось пані Галина зі своєю вихованкою буде протягом ефіру нам надавати такий наживо майстер-клас. Звісно, повністю все коментувати ми не зможемо, але підглянути, як це все виготовляється, як все це робиться, я думаю, що це для наших телеглядачів буде дуже і дуже цікаво. Але ми будемо і говорити, звісно, і про значення, і про роль іграшки, і все це протягом ефіру і з нашими гостями. Ну що ж, пані Галино, ви можете щось потихеньку розпочинати робити. Я думаю, що в кінці ефіру ми якраз подивимося на результат вашої роботи. Так, і ми розпочинаємо. Ну, перше запитання, мені б хотілося ось до вас, пані Ірино, звернутися. Черкаський обласний художній музей, ну, досить таки солідна установа, так? І раптом іграшка. Чому зацікавилися іграшкою? Справа в тім, що така, здавалось би, проста річ і несерйозна, при детальному розгляді виявляється занадто серйозною для того, щоб знаходитися в експозиції музею. Насправді, народна іграшка, поряд із, подібно до казок, пісень, це наша духовна спадщина. І це спадщина, яка перевірена уже століттями дитячої любові. В народній іграшці, за словами видатного дослідника Олександра Найдена, зосереджено інформації більше, ніж може вмістити пам'ять сучасного комп'ютера. Але це особлива генетична, психоментальна інформація, яку майстер, формуючи виріб, вкладає в нього. І дитина, долучаючись до цієї гри, до гри з цією іграшкою, як говорячи науковою мовою, здійснюючи сенсорно-зоровий контакт з нею, непомітно для себе долучається до уподобань місцевих, до образів, які традиційні для тієї місцевості, в якій вона проживає. А іграшка своїми образами, власне, своєю пластикою розповідає дитині про обрядову, про господарську діяльність того регіону, того краю, який згодом дитина виросши, буде сприймати як свій, як рідний. Тобто таким... це ми можемо сказати, що це якраз і є ті відмінності, ну, скажімо, от народної іграшки від, ну, звичайної іграшки, якими можна там гратися. Цими теж можна гратися, але певно ще і змістове наповнення вони мають, так? Саме так. Це є саме та ниточка, яка пов'язує дитину із історією батьківщини. Це саме те, що зараз називається патріотичним вихованням. Це засіб патріотичного виховання, власне. Дякую. Пані Олю, ви більше, так скажемо, спеціалізуєтеся на керамічній іграшці, так? Вона також має відмінності? В кожному регіоні своя іграшка була?
Ну, звичайно. Ну, почнемо з того, що іграшка не завжди була іграшкою. Спочатку це були предмети культу. 25-30 тисяч років тому, коли звідки пішла, власне, пластика, це найдавніші знахідки, пластики зооморфної, антропоморфної, це були предмети культу. Це були статуетки керамічні або з каменю, ну, напевне, було і дерево, з дерева, просто вони до нас не дійшли, які були зовсім не іграшками. Навіть, скажімо так, що в ті часи дітям іграшок і ніхто й не робив. Діти привісного суспільства, вони, напевне, гралися, як кожна дитина. Напевне, гралися якимись шишками, камінчиками, там, паличками. А іграшки були предметами культу. Їх розбивали, закупували, спалювали, клали в поховання. До речі, так до нас вони дійшли в похованнях. І не тільки дітей, а й дорослих. Тобто ми можемо сказати, оце обереги, так? Це слово нам більш не чи зрозуміліше, так? Може, це були обереги, може, це були предмети як жертви, замінники кривавої жертви. Тобто замість того, щоб приносити в жертву людину, приносили в жертву ляльку. Можливий такий варіант. Ну, взагалі-то психологія древньої людини нам, напевне, ну, важко зрозуміти. Це дуже занадто віддалений від нас час. Але до нас дійшла народна іграшка керамічна фактично в тому ж вигляді, в якому вона була в часи, в ті давні часи. Я маю на увазі саме пластику. Ці такі узагальнені форми, дуже лаконічні, дуже такі міцні. Ось, дивіться, візьму свою іграшку, тому що я чому беру свою іграшку? Тому що я за основу, власне, і взяла, в мене авторська робота, розумієте, це не народна іграшка в прямому смислі. Але я беру за основу пластику народну. Тобто вона повинна бути оптичною. Ніякої зайвої деталізації тут бути не повинно. Вона має бути приємна, так? Вона повинна бути приємною на дотик. І дитина, взяти в руки, так? І дитина повинна щось дофантазовувати, взявши в руки цю іграшку, вона повинна включати свою творчу уяву. Цим і відрізняється народна іграшка від, власне, іграшок фабричних, які вже з'явилися десь у 18 столітті, вже з'явилося таке масове виробництво. І взагалі право дітей гратися і, власне, робити їм іграшки почали десь в античну добу. Так, навіть ще, може, трошки раніше, може, навіть древні єгиптяни вже робили своїм дітям, власне, іграшки. До того – ні. А масово різні шари суспільства, діти їхні, отримали іграшки уже десь в період просвітництва. Тобто, а в 19 столітті це вже були фабричні іграшки, це вже були ляльки фабричні. Ну, звичайно, їх отримували в основному міське населення. А сільське населення, сільські діти гралися іграшками народними. І, власне, ці народні іграшки – це є такий величезний скарб, який і до цього часу будуть і ми використовуємо, і будуть використовувати і наші нащадки. Так. Зрозуміло. Ну, цікава така річ, це народна іграшка, і мені здається, що такий от пласт, який можна вивчати і вивчати. Хоча на перший погляд, так от, іграшка, це від слова грати, так? Але ж вона несе справді велике значення, і сьогодні якраз от і завдання нашої програми розказати про те, наскільки вона незвичайна, наскільки вона багата своєю історією, для того, щоб її вивчати і, можливо, писати і дисертації, і так далі, для того, щоб знати, що таке є народна іграшка. Ось, пані Галина, також я вас прошу долучитися до нашої розмови, адже ви також виготовляєте народні іграшки і використовуєте дуже багато різних матеріалів. Але як дітки сприймають от саме народну іграшку? Їм ще хочеться грати? Діти, які приходять до нас на студію навчатися, вони роблять дуже багато іграшок своїми руками. Це і авторська лялька, ми робимо із глини, виліплюємо обличчя, руки, ноги, і потім робимо каркас з проволоки, і діти обшивають саме, роблять одежу. Це може бути не просто лялька, але і різні тваринки, лиси, але в українському одягу. І, звичайно, робимо і традиційні іграшки із глини, дуже багато ліпимо, ляльку-мотанку діти роблять. І дуже багато робимо з витинанок. І янголів вирізаємо також, ну і із сіна.
Зрозуміло. Черкаський обласний художній музей також багато, скажімо, працює над цим і, мабуть, створюєте різні виставки для того, щоб, ну, скажімо, і черкащани, і гості нашого міста побачили от оцей витвір наших майстринь. Звичайно, але я хочу додати до того, що сказала Галя, що, власне, дуже цінно те, що вони роблять, і те, що діти створюють іграшки своїми руками. І хочу сказати, що з давніх давен наші предки привчали дітей до створення іграшок. Таким чином вони виховували майстрів. Адже як з'являлися іграшки? От батько гончарював, а тут дитина бігає. І щоб забавити дитя, вони робили іграшки дітям. Діти долучалися до цього. Так само з ляльками взагалі окрема історія. Це взагалі була забавка, щоб заспокоїти дитину. Це був оберіг, ми далі про це поговоримо. Юрко Мельничук, співробітник музею Гончара, називав оцей процес саме, коли діти, він порівнював дітей із творцем. Так і є, тому що вони наближаються до творця, якщо так можна сказати, який створив все суще, в тому числі і людину. В експозиції нашого музею, от я говорила якраз про ігри, про керамічну іграшку, яку в виробництві якої приймали участь і діти. І хотіла показати якраз іграшку з нашої експозиції. Це так звана громівська іграшка смолена. Дуже, дуже цікава історія її виробництва. Автор, вона є, має автора, це Анжела Драч. Але вона зроблена абсолютно по оригінальній технології, в якій виготовлялися іграшки в селі Громи. Тобто вона смолена. І я от недавно спілкувалася з автором і запитувала, чи робиш ти зараз ці іграшки? Вона каже, я тільки на замовлення смолю, тому що це такий процес, це я на вулиці смолю, це не, такий сморід неможливо витримати. А уявіть собі, як в хаті діти смолили. Але як уже і свої смоли десь узяти, і певні приналежності повинні мати бути для того, щоб все це зробити. А при і, скажімо, воно ще ж малесеньке, тут треба ж якось так його все акуратненько там. Приналежності – це, власне, руки свої, матеріал глина, піч для випалу, смола, ну і ангоби, або як, ну, в цьому випадку от фарби якісь анілінові. У нас ще як свистулька чи ні? Це свистунець, це функціонально свистунець. Свистунці виготовлялися по всій Україні, власне, і ми дуже вдячні цим. Це така забавка була досить таки поширена, так? Поширена, да. От з розвитком ярмаркової торгівлі, яка починалася в 18 сторіччі і вже буйний її розквіт був у 19-му, і, ну, скажімо так, уже занепад уже в 20-му сторіччі, яке було для наших, для нашої країни дуже важким, тому що це було і переселення людей, і голодомори. Ну і всі ми знаємо, що дуже важке було життя у наших предків, тому дуже часто занепали і ремесла, не було кому передавати свій досвід. І, власне, от зараз те, що відбувається, сплеск інтересу до іграшкової культури, взагалі до національної культури, це дуже важливо. І в цьому ключі дуже важлива просвітницька діяльність, яку проводить і Галина Тимошенко, і наш Черкаський художній музей. Ми проводимо майстер-класи з народної творчості своїми силами, запрошуємо майстрів, робимо і вузлові ляльки, майстер-класи і по ветинанці. Взагалі, хочу сказати, що іграшка, вона акумулює в собі принципи багатьох видів мистецтва народного. Це і вишивка, і ткацтво, і кераміка, і художній розпис. Ну, єдине, що, от, скажімо, розпис, вишивка, вони мають допоміжне значення, вони для оздоблення вже виробу. А форма? А сам матеріал? Да, це глина, це дерево і це тканина, власне. Ну що ж, а ми підготували
невеличкий фотосюжет із однієї із виставок, які відбувалися у Черкаському обласному художньому музеї. Саме більше уваги там приділено керамічній ляльці, іграшці. Тому давайте ми подивимося і далі продовжимо нашу розмову. Прошу сюжет. Ось ми побачили ось такі цікаві, дуже оригінальні іграшки. І мені б хотілося запитати ось у вас, пані Олю, скажіть, будь ласка, що потрібно знати для того, щоб, що потрібно вміти для того, щоб ось виготовити ось таку прекрасну народну іграшку? Ну, я би не назвала ці іграшки народними. Я беру за основу, звичайно, пластику народної іграшки. Я роблю розпис на основі народного розпису, але все-таки це авторська іграшка. Взагалі про народну іграшку в прямому значенні говорити в наш час, напевне, вже і не зовсім доречно, тому що кожна з них має свого автора. І цей автор чітко себе артикулює як автор. Але ж ми можемо говорити про те, що ми все-таки, хоча це іграшка і авторська, але ми можемо ідентифікувати себе ж з Україною, так? Адже ж ми ж створюємо тут, і ми створюємо так, свою все-таки українську, так, іграшку. Звичайно, і я думаю, що ці речі, вони дуже глибокі, і вони десь на рівні генетики знаходяться. На рівні якихось відчуттів. Як відрізнити? Ну, зараз вже дуже багато різних технік. І з поширенням різноманітних матеріалів люди почали використовувати ці матеріали, почали створювати іграшки з нетрадиційних, скажімо так, матеріалів вже. Не з таких, які сільські діти робили в 19 столітті, навіть не з тих, які в середині 20-го робилися. Тому що є доступ до цих робіт. Але основа, напевне, все-таки в тому, що повинна бути національна якась ідентифікація. Тобто це йде вже на рівні відчуття. Що є національне, а що є таке наносне. Але ви, я дивлюся, також використовуєте, ну, скажімо, традиційні такі іграшки, от з цими, що можна свистіти і так далі. Тобто, все-таки це зберігається, оця форма. Ну, акустичний пристрій – це одна з ознак саме іграшки, яка відрізняє її від скульптури малої форми. В мене щось середнє між скульптурою малої форми і іграшкою. От саме свисток – це і є от ознака іграшки, тому що повинна бути якась функція. Вона повинна або їздити, або торохтіти, або свистіти, або її треба роздягати, одягати, цю ляльку. Ну, щось повинно бути. Дитина повинна якось з нею гратися.
А чому це як настільна скульптура? Тому що зачасту зараз, власне, що я ще хотіла сказати, дуже цікаве явище зараз відбувається. Відродження інтересу до іграшки йде в містах. Зміст починається. Не із села. Не з сіл. Починається зміст, і це явище почалося десь в середині 80-х років. Почався такий великий інтерес в Україні, зокрема, в Росії, дещо раніше до їхньої іграшки. У нас десь в середині 80-х, коли почалося таке глобальне підняття національної свідомості, швидко-швидко. І тоді інтерес до іграшки виник серйозний, почали колекціонувати їх. І майстри, багато майстрів в містах, які володіли ще цими техніками, ще, може, почали опрацьовувати ці техніки, почали їх вивчати, і в містах більше доступу до матеріалів, до енергії, до ресурсів, до інформації, до ринків збуту. Тому це почалося з міст. Але я думаю, що це дуже швидко розповсюдиться і в інші регіони, тим більше, що основа – це діти, які хочуть це робити. Ну і, скажімо так, і дорослі саме роблять для них, так? Наприклад, це ось, будь ласка, от пані Галина з її дітками, які роблять надзвичайно велику роботу, яка дійсно гідна так, всілякої похвали і популяризації. Так. Ну що ж, пані Галино, розкажіть, будь ласка, що ви робите? От сьогодні ви нам принесли сіно, так? І ми бачимо, ось тут навіть, ви бачите, шановні телеглядачі, що ось і в студії у нас є прекрасні ось такі створені великі іграшки. От першу я бачу схожу на козу, так? А друга маленька – це що там? Коник. Коник, коник. Ну, це теж треба ще так придумати, от як із цього сіна от створити ось такий ось образ. Я вважаю, що, мабуть, наші діти маленькі, коли їм дуже було, мабуть, сумно і вони знаходились десь на природі, але потреба гратися залишалася, то, звичайно, використовувалися якісь природні матеріали для іграшки. Діти самі щось виробляли, і тут ми такого птаха зробили. Звичайно, можна із сіна робити дуже багато різних видів іграшок, і коз, і кін, і коника, і пташок різних. І ляльку також. Якщо це, наприклад, літо, то це можна використовувати от, живу траву, скажімо. Там можна сіно, да. Солома, так? Солома, так, звичайно. Заготовити, так? Да. Я думаю, що якщо ви навіть не заготовили, ми купляли в зоомагазинах сіно. І з цього сіна також робили різні вироби. Тобто, якщо є бажання щось робити своїми руками, нема ніякої проблеми достати матеріали. Тим паче, ось ви так оздобили, досить таки гарно і приємно, що це кольори, скажімо, символи так, нашої України. І видно, чий це птах, це український, так? Олю, ти в тебе також український птах? Так. Так? А скажи, будь ласка, скільки ти років вже навчаєшся у Сходинках? Я навчаюсь у цій студії вже 7 років. І що ти навчилася? Я навчилася багато чого. Я навчилася із глини ляпити, ляльки-мотанки робити, із сіна робити іграшки, витинанку робити, малювати навчилась. А є твоя улюблена іграшка? Моя улюблена іграшка – керамічний козел. О, так! Це наша остання така поїздка. Ми їздили на керамічний фестиваль дитячий в Малу Білозерку на всеукраїнський. Діти представляли нашу Черкащину. І Оля там також робила з глини керамічного козлика. Тобі подобається все робити от ручками, так? Так. А як ти вбачаєш от подалі? Це тобі знадобиться у житті? Я гадаю, що знадобиться. А чим саме? Ну, я хочу бути майстром в подальшому житті. Так. І для майстра це потрібно, щоб ти вмів робити своїми руками. Чудово. Бачите, от у вас є ті, хто, скажімо, вас підтримує. І ну, ви залюблені у свою справу. І дітки, які поряд з вами, також люблять і відчувають, що це важлива така справа. Головна наша задача, ну, в студії,
щоб діти, як можливо, більше опанували народне мистецтво, різні види, а потім вже по життю далі, хто буде, вибирає і зв'язати своє життя з мистецтвом, мог вибрати, що йому до вподоби. Хтось буде писати писанку, комусь це до душі, хтось буде керамістом, хтось буде ветенанку витинати. Тобто у кожного буде свій профіль. Чудово. Ну що ж, пані Ірино, я знаю, що художній музей також створює і проводить різні, скажімо, майстер-класи для того, щоб всебічно уже розказати, показати і зацікавити, так? А скажіть, будь ласка, ось цей вид такої музейної, може навіть і не зовсім музейної роботи, він затребуваний у глядачів музею? Я хочу сказати, що це зовсім музейна робота, тому що основна із функцій музею – це просвітницька функція. Тому, звичайно, затребуваний. В деякі періоди у нас буває такий наплив з майстер-класами, що просто двигтить музей, і ми залучаємо і території, і коридорів. Звичайно, діти дуже цікавляться. Завжди, я вже говорила, що те, що ти твориш, ти, мабуть, будеш цінувати. Якщо ми говоримо про те, що гра – це щось несерйозне, насправді це дуже серйозне, тому що це справжнє життя дитини. І світ дитинства, він копіює світ дорослих. Те, що, в чому він зараз знаходиться, це для нього актуально і важливо. І те, що він зараз робить, і я ще раз не повторюю, він долучається до етнонаціональних якихось наших основ. І це дуже йому знадобиться потім, коли йому прийдеться в дорослому житті приймати життєві рішення. Такі, як, власне, зараз постають перед людьми, коли вони стають перед вибором, чи усвідомлювати свою національну приналежність. От для таких дітей, я думаю, таке питання стояти не буде. Ось ви нам сьогодні також принесли декілька виробів. Це також із виставки, так? Це вироби з нашої постійної експозиції, також це вироби із приватних колекцій, скажімо так. Я розповіла вам про громівську іграшку Анжели Драч. Ось цей візочок з коником – це виріб Володимира Швеця з Умані. От всі ці майстри, про яких ми розповідаємо, і Ольга Миколаївна в тому числі, це люди особливі. Кожен з них, от те, що він робить, це для нього, як казав Сковорода, сродна праця. Кожен з них займається цим вже довгі роки. І від душі. Тому що просто займатися, мені здається, іграшкою, це неможливо. Тому що от сродність – це що? Це коли потрібне робиться не важким, а важке не потрібним. І сродності ще трудолюбим утверджається, як він казав. Тому що те, що ми бачимо результат досвіду Ольги Миколаївни, це не просто її напрацьовки, як 20-річні, 30-річні, вибачаюсь, 30-річні точно, буде в цьому році 30 років її творчої діяльності. Це і глибокі знання. Так ось, робота Швеця, з якої я почала і забрала глибокі знання, це теж результат його дослідницької роботи з деревообробки. Коник – це взагалі така традиційна іграшка для хлопчиків, якщо, ну, лялька, звичайно, це дівчача забавка, а коники – це він діє, він везе на ярмарок свій крам, скажімо так. Так, для увірування наших предків слав'ян кінь був символом язичницького божества бога Хорса, який був богом сонця. Подивіться, будь ласка, скільки тут солярних знаків, сонячних символів саме і на візку, і на колесах. Ну, тобто, абсолютно народна іграшка, абсолютно, хоч вона і має автора, але вона відповідає всім тим критеріям, про які говорила Ольга Миколаївна. Вона проста, вона
скажімо так, в неї немає багато такої зовнішньої декоративності, ніякого зовнішнього етнографізму. Тут тільки трошечки, бачите, вона взагалі не оздоблена, вона тільки покрита воском і оздоблення у вигляді вирізування. Ось. І ще я хочу показати трахальце. Це із колекції Ольги Миколаївни. Це традиційний виріб із лози. Отримайте ще, щоб наші всі телеглядачі побачили, що ж це воно таке. А ось керамічне колательце, яке мені подарувала Галина Тимошенко. Яєчко, так, і там... там що всередині? Це теж тут крупинки мають бути глини, правильно? Вони спочатку, коли при виготовленні яйця, туди поміщаються, а потім отак от, ну, скручуються, а потім, коли майстер виліплює, вони трошечки там отак от їх струшують, щоб вони не прилипли. Це маленьким діткам для того, щоб забавляти їх? Взагалі, отака, як вона називається, ще писанка керамічна, у дослідженнях Вадима Мицика із Тальнівського району. Вона не так, звичайно, вибагливо орнаментована, але це одне з найдревніших яєць, які були оздоблені, власне, які до нас дійшли. Ну що ж, ми також підготували невеличкий ось такий теж фотосюжет про те, як відбуваються майстер-класи, так, у вас у художньому обласному музеї. І ці майстри, які присутні сьогодні у нашій студії, також беруть там участь, так, і дуже багато різних інших майстрів, і побачимо, як люди реагують і скільки там відвідувачів саме на цих майстер-класах. Тож, прошу сюжет. На що ось я звернула увагу, переглядаючи ось цей сюжет, так це на те, що разом із дітками беруть участь у майстер-класах і їхні батьки. І також звернула увагу на те, що майже однаково горять очі, що у дітей, що у батьків. І сказати складно, мабуть, кому цікавіше
Ви помічали таку тенденцію? Ви знаєте, от коли береш в руки таку іграшку, відбувається щось таке, мабуть, от те саме сприйняття тієї психоментальної інформації, яка закладається в іграшці, яке у нас відбувається, коли ми, мабуть, заходимо от в музейну хату в Пирогові, скажімо, чи в Переяславі-Хмельницькому, ти зупиняєшся і ти щось відчуваєш на генетичному рівні. Дуже часто бувало, от я говорили ми із виробниками, вірніше, із тими, хто подав ідею для прикрашення нашої ялинки державної в Києві, із виробниками Яворівської іграшки. Про те, що коли люди беруть, вони згадують, у мене ж така в руки іграшка, у мене ж така була в дитинстві, причому це їм людина казала в Туреччині. Виявляється, у людини спрацьовує цей генетичний код. І дуже дивує, особливо, коли, вірніше, навіть не дивує, радує, скажімо так, коли навіть тата приймають участь в майстер-класах, і коли задають питання, ну так, а ляльки вузлові, ну їх же традиційно хлопці не в'язали, вірніше, не крутили, то що можу сказати? Раніше і дівчата джинсів не носили, а ось так. Міняється, так? Так що зараз... Але це не найгірше, правда? Це дуже добре, що долучається і сім'я, да, сім'я повністю, і мама, і тата до цього чудового дійства. Спрацьовує родова пам'ять, скажімо так, і дуже радує, що це саме продовжується. Пані Галино, ви працюєте от з дітками. Серед дівчаток є ж багато хлопчиків у вас, так? Так, є хлопці. І вони також от роблять все те саме, чи вони все-таки якісь більш такі хлопчачі якісь вироби? Переважно вони працюють з глиною і переважно вони малюють багато. Тобто якось так сложилося, що їм більш до вподоби гончарство і кераміка. Але коли треба щось додати там якоїсь сили, так? Але гарно пишуть писанки. Ось так. Так, дуже гарно. І шиють іноді ляльки також для своїх сестричок маленьких. Є у мене хлопчик, який створює іграшки для своєї маленької сестрички. Ну, скажімо так, досить великі, ну, відомі такі, так, майстри пошиття одягу також були чоловіки, так? Ми бачили ось на фото також, що ви берете ж участь у майстер-класах, які відбуваються також у художньому музеї. Батьки часто ж приходять із дітками? Дуже часто і на майстер-класи приходять у нас. І беруть участь, і теж виробляють своїми руками. І от до нас, до студії з маленькими дітками також приходять батьки. І також разом працюють з дітьми. Це дуже об'єднує дитину і батька або матер. Тобто родину, так? Родину, так. І дуже гарні вироби у них виходять. У нас дуже мало часу залишається для наших дітей. А це такий, коли ти приходиш на заняття і 2 години ти спілкуєшся зі своєю дитиною. Ти разом з нею щось разом робиш своїми руками. Це взагалі дуже чудово і бачити це, коли в них щось виходить. І коли вони іноді там кажуть, тут очки будуть, тут ручки будуть, тут таке будуть. Ну, дуже. А ви розповідаєте, як правило, ну от принцип роботи, так, що потрібно зробити. Чи ви також і додаєте якоїсь історії, цікавих розповідей, легенд? Стараємося. У нас є групи початківців і є групи, які вже діти займаються не один рік. Іноді прошу старших дітей приходити до молодших. Дуже теж і колектив об'єднується. Коли старші діти навчають молодших, коли вони слідкують. І, як правило, у нас на студії всі працюють зі своїми авторськими роботами. Тобто у нас не так, що всі малюємо або всі ліпимо. Є діти, які малюють, є діти, які ліплять. І, звичайно, ініційовано у вас все, да, так? Ну, стараємось не ламати дітей. Ази даються, але дитина повинна... як кожна людина, вона індивідуальна, вона свою творчість, особливість проявляти. Да, свою особливість. Комусь більше вподобається малювати, ті беруть, малюють, комусь більше подобається гончарити. Вони самі сідають, розминають глинку, сідають за гончарний круг і гончарять. Комусь більше вподобається ліпити іграшку, комусь писанку писати. Тому кожна дитина, вона є індивідуальна, неповторна.
Скільки рочків в вашому найменшому, скажімо, вихованцю? Три роки. Три роки. Три рочки. Хлопчик, дівчинка? Хлопчик. Хлопчик. Так, ось приходить так. З братиком, з мамою займатися. Так, дуже гарні ліпидні. Так у нього, йому подобається, йому дуже подобається малювати сов. Взагалі такі шикарні роботи, і ми відправляли на міжнародний конкурс, зараз очікуємо результати його роботи. Ну, така маленька талановита. Дитинка, так, да. Підростає, майстер маленький. Пані Олю, ви займаєтеся от все життя, скажімо, керамікою, чи ви ще чимось? Десь іще ви, ну, свій талант проявляли? Знаєте, напевне, життя не вистачить, щоб реалізувати себе в кераміці. Так що чимось іще займатися, може, і часу не зовсім вистачає. Хоча я дуже люблю малювати. Я і тут малюю, просто тут об'єм. Створюю в об'ємі, тобто я сама створюю форму і об'єм, так? Але я люблю і малювати на площині. І ось десь восени планую зробити виставку персонально. І картини, і кераміки теж. Угу. І запрошую всіх. Ну, будемо чекати. Це дуже цікаво, тому що орнаменти, якими розписані ось ваші всі іграшки, вони дуже, дуже такі цікаві. І, ну, як на мене, вони ще дуже добрі. Дуже добре. Тобто це, мабуть, відображення і вашого внутрішнього світу, ми бачимо, скажімо, ось на цих іграшках. Так, в тяжкі періоди нашої історії я не могла нічого робити. Так. Не було такого потягу, так? Просто зовсім інше. Просто руки не стояли до цієї роботи. А для цього треба мир і спокій на душі. Угу. Зрозуміло. Ну, і ми ось дійшли до ляльок-мотанок, пані Ірино. От розкажіть, будь ласка, трішки про цей вид, ну, не іграшки, а оберег. Оце вже можна сказати, що це оберіг, так? Ви знаєте, я до слова оберіг ставлюся обережно. Обережно, так. Скажімо так. Оберіг – це те, що робить там бабуся своїй внучці або мама своїм дітям. Ну, от так традиційно було, що в основному із старого краму бабусі робили своїм дітям. І, власне, те, що ти робиш і вкладаєш в цю річ, це може бути і якийсь із цих предметів, це може бути і лялька, саме тоді вона являється оберігом. Те, що ці ляльки, вони мають таку свою сутність, як обрядово-культову, це однозначно. Це зараз сперечаються трошечки, не трошечки, а дуже сперечаються, скажімо, етнографи стосовно Христа на обличчі. Але ми не будемо заглиблюватися, тому що в це питання, тому що так вони і не дійшли. Ми залишимо це науковцям, так? Так. Так, але те, що хрест на обличчі української ляльки і конкретно ляльки середнього Подніпров'я був присутній, це є факт. Це є факт, підтверджений священником із села Суботова Грушевським, а також ціле дослідження Олександра Найдена свідчить про те, що культура, традиція мотати ляльки із хрестом саме на нашій території була присутня. Хоча є ляльки просто з чистим… Без обличчя. Без обличчя, просто чиста тканинка і все, так? Призначення ляльок було різне. Матуся могла пожувати шматочок хліба і загорнути в хустинку, і дати дитині, і звернути, і воно мало вже вигляд ляльки, і звернути, дати дитині, поки вона поралася по господарству. Це взагалі була лялька, зроблена на швидкоруч, і вона була функціональна. Взагалі, дівчата у свій посах клали таких ляльок, які представлені у нас, і називали їх берегинями. Це лялька була з хрестом, була лялька, от я хочу показати ляльку Наталі Кузьменко, вона вже така, скажімо, більш сувенірна, але до неї, бачите, примотували дитятку. Це коли сумочка якась, жінка, так? А тут
зернятко. Всі побажання, щоб діти були, щоб був достаток, благополуччя. От, власне, отаку ляльку можна назвати берегинею. Ляльки зараз... А який принцип роботи самої ляльки-мутанки? Чому вона так називається? Чому називається? Знаєте, у нас на нашій території Середньоподніпров'я їх крутили, мотали. Да? Тобто вони створювалися методом скручування, змотування різних клаптиків. Тобто без єдиних шовчиків, без нічого, без єдиних шовчиків, без застосування голки. Ось на цій роботі ви бачите вишивку, але в таких ляльках, вони ще називались княгиньками, не вишивали на самій ляльці, тобто голку не застосовували, а брали тканину із якихось старих рушників, із старої вишивки, тобто все скручувалось. Тому що це абсолютно аграрна сутність наших предків, які їхні руки були звичні до того, щоб крутити, от, власне, так як і ця лялька, сіно скручена, крутили солому, сіно. У регіонах, де було розвинуті ремесла, скажімо, на Харківщині, їх робили, їх шили, вірніше. А ось на Західній Україні, де більше деревообробка була поширена, то їх робили. Так от, саме наша кукла-мотанка, її мотали. Характерна особливість мотанок, якщо ми говоримо про ті самі обереги, це відсутність кінцівок, рук і ніг у ляльки, тому що, власне, в обрядодійстві вони були непотрібні. Зараз... Я зрозуміла. Ну, тобто, я так зрозуміла, що ми про ляльку можемо слухати дуже довго і дуже багато чого цікавого, так? Про ляльку, про іграшку. Але от на завершення нашої програми мені б хотілося, щоб ми все-таки якось підбили такий підсумок значення цієї ролі, взагалі іграшки, іграшки от і народної іграшки, і загалом іграшки, виробленої власними руками. Для чого вона потрібна? І чи вона має якесь значення, скажімо, для нас, для українців, тут у нас на Україні? Ну, знаєте, задаємо це питання якраз в час, коли такі поширені високотехнологічні іграшки, комп'ютерні ігри. Да, і дійсно постає питання, навіщо взагалі говорити про іграшку примітивну, архаїчну, просту у своєму застосуванні. Але питання риторичне, тому що ми вже говорили про значення іграшки. І, ну, от всі ми батьки, ми знаємо, як набридають оці звичайні, яскраві, прекрасні іграшки сучасні. І ось ця сама сутність народної іграшки, така образна, метафорична, яка заставляє дітей домислювати, знаходити в цьому загальненому образу, скажімо, ну, цього шконника, риси справжнього, реального. А до сучасних іграшок, дитячої фантазії, нема чого додати. Ще хочу сказати, коли ви задавали питання Ольги Миколаївні, звідки в неї беруться ці образи, а це її фантазія. Фантазію треба тренувати, і її можливо тренувати, власне. Ну що ж, я думаю, що ми ще ось можемо показати, у вас ще якась іграшка є, так? Яку ви зробили, так? Це я принесла з собою пташку. Ага. Я хочу просто додати, дивлячись по своїм дітям, коли наші діти і вихованці, і мої лічні діти почали мотати ляльку-мотанку, вони взагалі перестали гратися іграшками, які були покупні. Вони у нас просто вимерли з хати, вони кудись у нас пішли, а вдома залишилися тільки ті іграшки, які вони створюють самі. Прекрасно. Пані Олю, що ви додасте до цього? Ну, я скажу, що іграшки насправді це дуже серйозно. І це підтвердять і філософи, і психологи, і етнопсихологи. Було таке спостереження в 30-ті роки в Німеччині, до того, як прийшов до влади Гітлер, педагоги помітили різкий сплеск в 30-х роках минулого століття, різкий сплеск інтересу до мілітаристичної іграшки у дітей. Тобто це було настільки явно, а через 10 років ці діти пішли солдатами Вермахта.
Тобто це все дуже-дуже серйозно. І на підсвідомому рівні, так? На підсвідомому рівні, так, так. Це ще до приходу до влади Гітлера було. Угу. Тобто це все дуже серйозно, і цьому варто приділяти дуже велику увагу взагалі в суспільстві. До речі, дослідження ООН встановило, що, ну, правда, це ще 60-х років дослідження, що асортимент іграшок наближається до мільйона назв. Мільйона. Уявіть собі, а дитина за своє життя має 200-300 іграшок. І добре, що якби серед цих 200-300 було хоча б 10 народних іграшок. І тоді ми будемо спокійні за те, що ця дитина виросте нормально психічно, громадянином хорошим і сім'янином, тому що цьому всьому навчає народна іграшка. Дякуємо вам за таку цікаву розмову. І справді хочу побажати нашим телеглядачам, щоб вони дивилися, чим граються їхні діти, і були зацікавлені в тому, щоб придбати справжню натуральну іграшку і обов'язково, щоб мали народні іграшки для того, щоб виховати і виростити свою дитину повноцінним громадянином України. І нагадаю, що гостями нашої студії були Ірина Володимирівна Шамрай, науковий співробітник Черкаського обласного художнього музею, Ольга Миколаївна Отнятіна-Бердник, заслужений майстер народної творчості, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, Галина Володимирівна Тимошенко, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, керівник зразкової художньої студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки», і також Оля Баранік, її вихованка. Всім вам бажаю успіхів у вашій такій нелегкій справі у народному мистецтві. Це була програма «Мистецька палітра». На все добре, до побачення.